Одразу і не скажеш, але це єдина в Україні ісламська мечеть. Ще у 2018 році її передали мусульманській громаді. Проте зараз тут спортивна школа. Історія цієї будівлі розпочалася у 1911 році. Тоді ще у Катеринославі її побудувала мусульманська громада. Діяла вона як мечеть тільки до 20-х років минулого століття, а після проходу радянської влади відійшла у державну власність. Ділиться історик Валентин Старостін. Мечеть була закрита ще в 20-ті роки, вже в 27-му її намагалися перебудувати під клуб міліції. Якісь установи там знаходились і в 30-ті роки, а вже у другій половині 40-х її перебудували під спортивну школу. Ну, але за великим рахунком будівля була, там була зроблена добудова, але от базова будівля збереглася. З 90-х років мусульманська громада намагалася повернути у власність цю будівлю. У 2015 році розпочався процес передачі. Офіційну ісламську мечеть віддали за 3 роки, у 2018-му, розповідає представник релігійної громади Кемал Мустафаєв. Чоловік також ділиться планами на будівлю. Це приміщення буде мати такий сучасний вигляд, щоб там вона вписувалася в загальну архітектуру міста. І є меценати, які допоможуть відбудові. І вона не буде як працювати тільки як мечеть. Вона буде як культурно-освітній центр. Також там буде музей, будуть навчальні курси, освітні курси. Також пан Кемал додає, ця мечеть має архітектурну цінність не тільки для Дніпра, а й для всієї України. До речі, це єдина мечеть, яка залишилась на території материкової України, то ми почали вирішувати це питання, тому що є наказ президента України про повернення історичних релігійних споруд. І хоча рішенню про передання мечеті мусульманській громаді вже 6 років, та в будівлі досі спортивна школа. Ось вже майже 30 років тут працює старший тренер Павло Пшеничников, навчає дітей бойовим мистецтвам. От ми зараз в тому спортивному залі, який пристроєний до мечеті, до того, що залишилося від мечеті. Так, тому ця історія, що йдуть сюди, вони почали ще в 90-х роках. І рішенням Верховного суду України було прийнято рішення, що ця будівля більше частина є достройками, і це є спортивна школа. Дітям мають надати нове приміщення. Але тренер додає, будівництво через війну поки заморозили. Журналісти відкритого надіслали інформаційний запит до міськради із запитаннями, зокрема, коли відновлять роботи. Відповідь оприлюднимо. Данило Ніколаєнко, Ілля Кононов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал відкритий.